початку року на Закарпатті поліцейські отримали майже 8 тисяч заяв та повідомлень про вчинення домашнього насильства. Це на 22% більше, ніж торік. Про це повідомив начальник управління превентивної діяльності Нацполіції Закарпатської області Олександр Приходько в коментарі Суспільному. З чим пов'язано збільшення кількості випадків домашнього насильства, ми говоримо із речницею Нацполіції Ганною Дан, яка доєднується до нашого ефіру. Пані Ганно, чи можете нам розповісти детальніше про те, що є причиною збільшення кількості домашнього насильства? Вітаю. Так, звичайно, як ви вже зазначили, ця цифра збільшилася на понад 20%, якщо порівнювати її з минулим роком. Але ми не можемо говорити тільки про те, що збільшилося домашніх насильників, збільшилося таких випадків. В першу чергу це збільшення говорить про те, що люди перестали замовчувати про цю проблему. Тобто люди почали говорити, почали звертатися по допомогу, вони розуміють, що вони можуть її отримати, і вони перестають терпіти і мовчати. Тобто звертаються як самі потерпілі від домашнього насильства, так само ми спостерігаємо тенденцію, що небайдужими стають і свідки. А чи є якась статистика, умовно, по регіональній прив'язці, де на Закарпатті найчастіше люди звертаються за допомогою, бо трапляється домашнє насильство? Ну, зараз ми можемо говорити про те, що найбільше фактів зафіксовано в Тячівському районі. Саме там найбільше звертаються по допомогу, найбільше надходить викликів на нашу гарячу лінію 102. І, звичайно, наші поліцейські реагують, приймають певні заходи, притягують до відповідальності, у необхідних випадках виписують заборонні приписи кривдникам для того, щоб убезпечити потерпілу людину. Якщо говорити в плані гендеру, то у нас все ж таки надалі спостерігається та тенденція, що переважно від насильства потерпають жінки. Тобто у більшості випадків потерпілими є саме жінки, але фіксуються і випадки, коли насильство вчиняється і щодо чоловіків. А щодо працівників поліції, чи всі її навчені, як вести себе в такій ситуації, коли вони потрапляють на виклик щодо домашнього насильства, і чи маємо ми в кожному, бодай, районі області працівників, які працюють тільки із цим напрямком, тобто спецекіпажі? У нас кожен співробітник поліції, який здійснює виїзд за викликом на 102, точно знає і розуміє механізм своєї роботи в будь-якому випадку, в будь-якій ситуації, в тому числі це стосується і домашнього насильства. Але зараз ми почали розвивати ще більше себе, свої вміння у цьому напрямку, і тому у нас створюються спеціальні сектори у районних підрозділах поліції, які направлені реагувати виключно на випадки домашнього насильства. Тобто це є фахівці, наші поліцейські, які пройшли спеціальне навчання, яких навчили, як саме реагувати на випадки домашнього насильства, як себе поводити в тому чи іншому випадку. Тобто це спеціально навчені правоохоронці, які працюють виключно з домашнім насильством. Тобто вони виїжджають на місце події, тобто надають першочергову допомогу, припиняють цей конфлікт, притягують до відповідальності і займаються обліком ось таких от родин, в яких спостерігається така от криза, в яких зафіксоване насильство. Тобто це їхня робота не закінчується на тому, що вони здійснили виїзд і, до прикладу, там склали адміністративний протокол. Вони продовжують працювати з цією родиною, вони продовжують працювати з кривдником, намагаються коригувати його поведінку, якщо це звичайно можливо. І звичайно, вони працюють з особою, яка потерпіла від домашнього насильства. Вони надають їй таку психоемоційну початкову допомогу і якимись порадами скеровують її отримати фахову допомогу в подальшому. Пані Ганно, якщо подивитися... Зараз... Хочу поставити питання стосовно кількості випадків домашнього насильства. Якщо подивитися на статистику впродовж року по місяцях, чи можете сказати, в якийсь період року є якась особлива активність по кількості вчиненого домашнього насильства? Так би мовити, сезонність. Ні, такої тенденції в цій проблематиці не спостерігається, тобто воно є якось, ну, якщо можна так сказати, то рівномірно. Тобто немає такого, що там восени чи влітку цей показник зростає.
Зрозуміло. І скажіть, будь ласка, на завершення, чи часто свідками або навіть жертвами домашнього насильства, точніше, постраждалими є діти? Так, на жаль, такі випадки в нас фіксуються зараз, але в тому числі в нас спостерігаються, хочу зауважити, і ті випадки, коли неповнолітні стають не тільки жертвами цього насильства, але вони і вчиняють домашнє насильство. Тобто проблема така комплексна, і ми неповнолітнім намагаємося приділити найбільше своєї уваги, тому що в цьому віці ми ще, в принципі, є великий шанс того, що ми можемо вплинути на їхню поведінку в подальшому. Так, тут основна робота якраз превентивної поліції, тому дуже вам дякуємо. Це була Ганна Дан, речниця Нацполіції Закарпаття, яка розказала про ситуацію із домашнім насильством в регіоні.